перспективи будівництва школи в Южному. Цю тему обговорили за круглим столом депутати, колектив НВК імені Чорновола, управлінці та батьки учнів. Ініціювали зустріч представники НВК імені Чорновола. Зараз, коли буде прийматися бюджет розвитку, що ми знову випадаємо з інтересів місцевого бюджету, і нам треба було якось зробити якийсь захід такий, щоб до 8 квітня, до прийому бюджету розвитку, депутатам донести думку про те, що, щоб вони не забували, що ми існуємо своїми проблемами весь час. Перше, що ми навчаємося в пристосованих приміщеннях, і місцева влада все знає про це, всі роки вона знає, всі роки обіцяє, що щось буде будувати. Ось, ми віримо, ми виховані, толерантні, а віці нині там. Тобто, мені здається, що влада якби боїться поки що великих проєктів якихось таких, або не впевнена в своїх силах, і ми хотіли би запевнити їх, що вони спроможні. Напередодні зустрічі активні батьки збирали підписи на підтримку будівництва школи. За попередній тиждень вони зібрали майже 3,5 тисячі підписів. Ми настільки швидко їх зібрали, це виявилося зовсім не проблемою, тому що ця проблема є, знаєте, вона така вже як сніжний ком, вона така велика. І батьки нашої школи, вони коли почули цю ініціативу, вони самі взялися за цю роботу. Вони просто забирали листи, несли дехто міг і підписували ці листи. Зараз ми знаходимося в одній великій місцевості, в якій має бути сучасна школа. І то, що зараз у нас є, треба підтримувати, але паралельно і будувати наше майбутнє. Наразі в проєкті бюджету розвитку витрат на проєктування нової школи дійсно немає. За попередньою інформацією, сесія, де прийматимуть бюджет розвитку, має відбутися 8 квітня. Особисто я не проти, і я двома руками за те, щоб дійсно у нас були сучасні школи, сучасні дитячі садочки, щоб вони були обладнані всім необхідним. Але я ще і дивлюся на проблеми, на всі проблеми, не тільки на цю, що ми можемо почати, але вистачить ли у нас сил і коштів завершити це. Розумієте, можна гордитися тим, що ти вже зробив і зробив якісно. Зрозуміло, що в пристосованому приміщенні школі незручно. Зрозуміло, що є певні проблеми. Є проблема відсутності актової зали, повноцінної спортивної зали. Є проблеми з наповнюваністю в кабінетах через те, що кабінети є маленькими в деяких класів. І те, що початкова школа знаходиться окремо від старшої школи, це, повірте мені, не сприяє зближенню колективу. Тож все одно колектив він має працювати в одному приміщенні. Проблема є, але треба ще й дивитися на той факт, що будівництво школи – це величезні кошти. І на сьогоднішній день невідомо, як, наприклад, якщо у нас буде проєкт, невідомо, як далі, яка далі буде його доля. На сьогоднішній день школи Южного не є завантаженими на 100%. І якщо розглядати, наприклад, по кількості учнів, то зрозуміло, що в деяких школах ми маємо місця і можемо деяких учнів розташувати. Сьогодні ще дуже незрозумілим питання є старших класів. Як це буде? Чи це будуть окремі ліцеї? Чи дозволять відкривати класи ліцеїв в звичайних школах? Чи це будуть школи першого-третього ступенів? Чи це не можна буде так робити? От коли буде остаточне рішення по ліцеям, тоді нам буде зрозуміліше, що робити далі. Під час зустрічі згадували і про освітню реформу. Наступного навчального року школи в Україні можуть перейти на іншу модель навчання. Це телефоном розповів нам і експерт у сфері освіти. Загалом от модель передбачає, що, ну, як базова така модель, що має бути початкова школа окрема, має бути базова школа і має бути окрема профільна школа. Але на практиці, з урахуванням того, що є певні ну, обмеження, які стосуються і викладачів, які вже багато років працюють, приміщень, матеріальної бази і так далі, то, скоріше за все, ця модель буде формуватися дуже поступово. Ну, принаймні, немає жорстких вимог про те, що
от прямо завтра має бути саме так. За законом, так як він зараз передбачає, в нас з наступного року починається вже, ну, в цьому році пілотний проєкт, а з наступного року вже всі переходять на нову модель базової школи. І далі 5 років вони вчаться, і, здається, з 27-го року має бути запроваджена профільна школа трирічна. Колективу НВК імені Чорновола запропонували написати звернення до бюджетної комісії для надання дозволу на розробку проєкту. Викладачі та батьки сподіваються, що питання розглянуть під час наступного засідання сесії 8 квітня.